Сильний сніг та хуртовини змусили комунальні служби Тернополя змінити звичну схему прибирання міста. Скарги від тернополян, кажуть комунальники, є, однак не більше, ніж зазвичай. За розуміння людям дякують і в свою чергу гав не ловлять. Працюють у посиленому режимі, тому й проблемних територій у місті поменшало. Вулиці та двори Тернополя розчищає міська шляхово-експлуатаційна дільниця, а також підприємства, які обслуговують житловий фонд. Спочатку взялись за центральні дороги, тепер перейшли до решти вулиць, дворів та тротуарів. Допомоги потребують і дитячі садки міста. На сьогоднішній день було вручено ще підприємствам, які обслуговують житловий фонд, допомогти дитячим садочкам, щоб очистити. 27 садочків, 10 на сьогоднішній день вже прибрано, і по остальних зараз працюють люди. І тільки в нас один садочок ми не можемо допомогти, це по Степанобудного 20, тому що там техніка просто не доїжджає. Погода ускладнює роботу й водоканалівцям. Вони ж мусять працювати ще активніше. Якщо вода потрапить на дорогу, може утворитись ожеледиця. На даний момент, в принципі, на контролі знаходиться одна серйозна аварійна ситуація. Це в районі вулиці Бандери і вулиці Коновальця. Проте на другий день працюємо. Я думаю, що ми сьогодні маємо закінчити цю роботу. Аварій на водопровідних мережах може побільшати, коли при стабільних 15-20 градусах морозу ґрунт почне промерзати. Під загрозою й недостатньо утеплені колодязі. Також проблеми можуть бути в нових будинках, не повністю заселених, де є індивідуальні системи опалення в квартирах, відповідно, не повністю опалюється будинок, є простір, де температура нижче нуля, всередині будинку, відповідно, можуть промерзати стояки. Також наразі до нас звернення щодо цього приводу не надходить. В звичному режимі їздить і більшість громадського транспорту. 43 одиниці тролейбусів, 207 автобусів виїхали відповідно до затвердженого графіку руху. Проблемних питань немає. Стараємося перевозити. Проводився на протязі 4 днів зранку моніторинг по пасажиропотоку. Повністю справляється ця кількість транспорту з цим пасажиропотоком, який є сьогодні в місті на наших зупинках громадського пасажирського транспорту. Щоправда, проїхати громадському транспорту вдається не всюди, особливо тролейбусам. 9-й пішов, але через суса він не зміг піти, один пішов, застряг там, стоїть. Ми його розвернули через 15 квітня. Стоїть дві машини, у нас ще не в центрі. По вулиці Морозенка не можуть пустити рух по проблемам. Морозенка чому? Слизько. По місту єдине питання зараз це Богдана Хмельницького, тому що підйом спуск на даний час ожеледиться там дуже серйозно, і для маршрутних транспортних засобів буквально я вже сюди їхала, то вже є аварійні ситуації. Загалом ситуація на вулицях Тернополя під контролем, запевняють чиновники. Проте свої корективи може внести сніг, який на завтра знову прогнозують синоптики.